Вітаю! Мене звати Юлія Дуб, і сьогодні ми будемо створювати триптих з картин в ось такому стилі. Триптих, тобто три картини. Вони будуть всі різні, але в одному стилі. І для того, щоб нам створити таку картину, нам знадобляться рамка для фото, ручка, ножниці та білий маркер і фетр зеленого кольору, тому що картини в нас будуть в такій флористичній тематиці. Отже, для початку нам потрібно вибрати роздруківки, які ми будемо наносити на нашу картину. Я вибрала ось такі. Це Монстера і двоє ось таких дівчат. Тому що хочу, щоб був триптих саме ось така флористична і жіноча, ніжна, легка тематика. Беремо першу нашу картину, виймаємо з неї основу, цю задню частину. Так. Вона нам буде і такою основою для того, щоб вирізати під неї ось цей зелений фетр для фону. Ось. Не потрібно ніяких ні лінійок, ні замірів, тому що ми можемо просто обвести по цій формі та вирізати вже одразу потрібну нам величину. Ось так. Я беру ручку і нею обвожу по контуру нашу основу. Ось так. І вирізаю потрібної величини одразу цей прямокутничок. Так. Зробимо першу примірку. І якщо все зійдеться, то виріжемо ще два інші, оскільки в нас же ж триптих, тобто три картини. То ми одразу виріжемо цей фон для усіх. Вкладаємо сюди. Приміряємо. Здається, все сходиться. Ось так. Значить, можемо і для інших теж одразу вирізати, щоб у нас було все готово. Ставимо рівненько, дивимося, щоб ніде не було перекосів. І малюємо один прямокутник. І одразу поруч з ним інший, щоб ми не витрачали зайвий час на вирізання цього прямокутника. Важливо зазначити, що ви можете підібрати колір фону під свій задум, під свій дизайн, в тій кольоровій гамі, яка вам подобається чи яка підходить для вашого інтер'єру. Ось так вирізаємо. І наш такий фон в такому цікавому зеленому кольорі вже майже готовий. Так. Розділяємо пополам, щоб отримати дві рівні деталі. Ось, у нас є всі три заготовки для того, щоб зробити наші картини. Що ж потрібно далі? Дістаємо скло або ось такий тонкий пластик, зараз і такі роблять рами, і накладаємо зверху на нашу роздруківку. У мене першим буде лист Монстери. Так, встановлюємо, щоб все було рівно, це важливо. Тому що потім буде виглядати не дуже красиво на самій картині. І зараз просто по контуру обводимо білим маркером. Робимо це акуратно, щоб у нас не з'їжджала наше скельце з малюнку. Якщо трішки не співпадає, це не страшно, тому що ми ж творимо, і нас може трішки відрізнятися від
того малюнку, який роздрукований. Так. Наводимо кружечки всередині. Переходимо до іншої сторони. Важливо, щоб рухи були доволі точними і щоб ми максимально за один рух намалювали до кінця, тому що маркер залишає в кінці таку якби потовщену частину і виглядатиме воно не дуже гарно, хоча не проблематично. І, в принципі, перша наша частина, вона вже готова. Ось такий листочок у нас вийшов. Ось так він виглядає на прозорому скельці. І додамо йому кольору, додамо йому фону зеленого, який ми обрали для цього триптиха, для цих картин. Так, прибираємо смітинки, щоб у нас нічого на нашій картині не було зайвого. Так, листочок відкладаємо, ставимо фон нашому листочку монстери. Так, ставимо фон для нашої монстери і закриваємо верхівкою. Не забуваємо про те, що тут є такий тримач для картин. Так, він у мене трішки зігнувся, тож доведеться його отак трішечки вирівняти. Наш тримач для картин ставимо і усе це фіксуємо ось тут на нашій рамці. І вуаля! У нас вийшла ось така картина. Проста, яскрава, але точно привертатиме увагу. Це перша картина з нашого триптиху. Зараз будемо малювати дівчат. В принципі, далі ми продовжуємо в тому ж дусі, як і почали. Вибираємо наше скельце і на нього будемо наносити малюнок. У мене це буде ось така дівчина. Зараз ми будемо вводити її по контуру. І це буде друга частина нашої картини. Так, вирівнюємо все, щоб у нас наші малюнки виглядали рівно, симетрично, не завалено, а так, як вони у нас розташовані на зображенні. Так, і починаємо. Починати краще всього з верхньої частини і рухатись донизу, щоб ми, коли будемо малювати знизу, потім рукою не стирали те, що ми вже намалювали. Тому краще всього починати зверху і зверху рухатись донизу. Так. Можна використовувати тонший маркер, якщо хочете більш такі делікатні лінії. Мені подобається, коли у нас і так такий мінімалізм, тож я обираю наносити саме таким маркером, більш, який буде виділяти всі лінії, тому використовую товстіший маркер. Але це справа смаку і справа того, як ви уявляєте і бачите простір, який буде довкола вас. То це можуть бути більш тонші лінії, можуть бути такі більш, які будуть виділятися. Маленькі деталі намагаємося все-таки робити тонше. А всі інші малюємо так, щоб вони гарно виділялися. Якщо з'їхало, то обов'язково треба поправити і вирівняти по всім лініям. Ось так виглядає наша друга картина, точніше, її основна частина. Так само дивимося, щоб не було смітинок ніяких. І щоб у нас це все потім не потрапило на нашу картину. Так, беремо вже готову рамку, вставляємо, додаємо фону,
надаємо основу і тримач для картин. Так? І фіксуємо усе нашими з цими маленькими тримачами. Ось так виглядає наша друга картина. Теж яскрава, гарно видно чітко всі лінії. І ось така елегантна пані буде поруч з монстерою. З листочком красивої рослини монстера. І наступна наша картина буде ось така. Теж дівчина, але такий легкий, романтичний образ з тонкими лініями. Так само беремо скло, на яке ми будемо наносити малюнок. І будемо його зараз копіювати. Ось так викладаємо, вирівнюємо. Зараз взагалі дуже модно в дизайні ставити декілька картин позаду, наприклад, таким акцентом у вітальні або в спальній кімнаті, щоб не одна якась велика картина, а три менші. І це виглядає значно цікавіше і значно довше можна розглядати, що ж там на тих картинах зображено. Тому ми сьогодні теж робимо три картини, а не одну. Тут у нас є тонші лінії, тому маркером ведемо злегка і на потовщеннях притискаємо його, щоб надати йому більшого об'єму. Ось таким легким рухом руки ми створюємо ще одну картину, третю завершальну в нашому триптиху картин. Ось вона у нас на скельці виглядає так. І зараз ми її доповнимо основою і фоном. Таку техніку можна застосовувати і для дитячих кімнат. Можна взяти кольорові маркери перманентні і малювати щось таке для дітей, наприклад, якісь там веселки чи комікси і тому подібне. І що цікаво, що завжди можна ці картини оновлювати. Тобто, якщо ви зробили один малюнок, з часом він вам набрид, ви можете замінити фон, витерти те, що зображено маркером, і нанести заново новий малюнок. Тож, це ще така картина, яка в майбутньому буде... Тут у нас є трішки зайвого, я приберу ножицями. Це така картина, яка в майбутньому може бути таким цікавим доповненням до інтер'єру, який постійно змінюється. Тобто сьогодні у вас такий настрій, ви зробили таку картину. Через деякий час ви вирішили змінити акценти, додати нових кольорів в кімнаті і просто замінили фон чи змінили малюнок. І вже зовсім інший настрій у вас буде вдома. Зовсім інші акценти, на які звертатимуть увагу ваші гості, чи хто там до вас буде приходити. І просто вас буде тішити зовсім інша кольорова гама. Ось наша третя картина. Важливий момент, перш ніж вішати картину на стіну чи декілька картин, потрібно розкласти їх на столі і зрозуміти, як в нас буде виглядати наша композиція. Я от дивлюся на цих дівчат, і мені хочеться так, щоб одна дивилася на листок, інша дивилась так. Листок у нас буде посередині, і ось вони, ну, наче споглядають на нього, розвернуті саме ось так до цього листочка. Мені подобається саме таке поєднання, тому я залишу їх ось в такому варіанті. Але, звісно, ви можете вибирати те, що до душі вам, і гратися з цими варіантами, як вам заманеться. Тож не бійтесь експериментувати, творіть, тіште себе, змінюйте свій простір довкола себе. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!